13 тисяч тонн – це цілком достатньо. Якщо будемо бачити, що зима раптом згадається і візьметься нас засипати, то в будь-якому випадку є можливість докупити і доколотити суміші. Хоча вже дивлячись на цю зиму, яка у нас є, то на минулий рік ми вже 6 тисяч тонн до цього часу використали. На комунальному підприємстві «Бред», яке займається очисткою центральних вулиць, постійно є чергові, які чергують, постійно є відповідальні, постійно заправлена стоїть техніка.